Вітаю всіх на каналі TrueInvestor. Сьогодні ми з вами розглянемо один із найцікавіших проєктів у світі блокчейну технологій – Chainlink. Chainlink є криптовалютою, яка займається чимось більшим, ніж тільки фінансові операції. Вона розроблена для створення надійних, безпечних та децентралізованих з'єднань між реальним світом та світом блокчейну. Давайте ж розберемося разом, що це означає. Тому дивіться відео до кінця, підпишіться на канал TrueInvestor та тисніть на дзвіночок, щоб бути поінформованим, коли на каналі буде нове відео. Chainlink став одним із найбільших часто використовуваних проєктів у сфері криптовалют. Це децентралізована служба Oracle, яка може надавати зовнішні дані смарт-контрактами на Ethereum. Іншими словами, він об'єднує блокчейн з реальним світом. Ви можете уявити, що Chainlink як комітет мудреців, які завжди шукають способи визначити, що найближче до істини. Однак, чому цей комітет заслуговує більше довіри, ніж інші? Давайте подивимось. Смарт-контракти автоматизують угоди в блокчейні, і вони оцінюють інформацію, і при дотриманні певних умов вони виконуються. Однак це представляє проблему. У блокчейні дійсно нема гарного способу доступу до зовнішніх даних. Складність з'єднання on-chain та off-chain з даними – одна із серйозних проблем, з якими стикаються смарт-контракти. І Chainlink намагається вирішити цю проблему, надаючи децентралізовану службу Oracle. Коротше кажучи, Oracle – це програма, яка переводить зовнішні дані на мову, зрозуміло смарт-контрактам і навпаки. Але що ж відрізняє Chainlink від інших блокчейн-оракулів? Давайте ми це дізнаємось. Chainlink – це децентралізована мережа оракулів на основі блокчейну, яка дозволяє смарт-контрактам підключатися до зовнішніх джерел даних. Це можуть бути API, внутрішні системи або інші типи зовнішніх каналів даних. Link – це токен ERC-20, який використовується для оплати цієї служби оракулів в мережі. Що ж робить Chainlink децентралізованим? Що ж, по-перше, нам потрібно зрозуміти, що таке централізований оракул. Неважко здогадатися, що це єдиний постачальник зовнішньої інформації для смарт-контракту. Це тільки одне джерело. Можуть виникнути великі проблеми, якщо цей один оракул надасть неправдиві або невірні дані. Всі системи, які на нього будуть покладатися, вийдуть просто-напросто з ладу. Це часто називають проблемою оракула. І це те, що намагається вирішити Chainlink. Chainlink використовує мережу нод у спробі зробити дані, що надаються смарт-контрактами, максимально достовірними та надійними. Припустимо, що смарт-контракту потрібні реальні дані, і він відправляє їх на запит. Протокол Chainlink реєструє цю подію і пересилає його Chainlink-нодам для сприйняття їх поставок за запитом. Що робить цей процес потужним, так це те, як Chainlink може перевіряти дані з декількох джерел. Завдяки внутрішнім системам репутації Chainlink може з відносно високою точністю визначити, які джерела заслуговують довіри. Це може значно підвищити точність результатів і захистити смарт-контракти від всіляких атак. Отже, як же це пов'язано з самим Link? Що ж, смарт-контракти, які записують дані, платять операторам нод Chainlink в Link в обмін на їх послуги. Ціни встановлюються операторам нод на основі ринкових умов для цих даних. Оператори нод також роблять стейкінг у мережі, щоб забезпечити довгострокові зобов'язання проєкту. Подібно криптоекономічній моделі Bitcoin, оператори нод Chainlink мотивовані діяти надійно, а не зловмисно. З тих пір, як децентралізовані фінанси DeFi стали більш популярними, зростає інтерес до високоякісних служб оракулів. Зрештою, більшість цих проєктів так чи інакше використовують смарт-контракти. Також для правильної роботи їм потрібні зовнішні дані. Завдяки централізованим службам оракулів платформи DeFi можуть стати уразливими для широкого спектру атак, включаючи атаки флеш-позик за допомогою маніпуляцій оракулом. Численні інциденти, подібні до цього, вже були в минулому, і вони, ймовірно, триватимуть, якщо централізовані оракули будуть, як і раніше, настільки поширені. Багато людей можуть схильні думати, що Chainlink може вирішити всі ці проблеми, що може бути неправильним. Незважаючи на те, що такі проекти, як
Synthetix, Ace та інші покладаються на технологію Chainlink, з'являються також нові типи ризиків. Якщо занадто багато платформ прокладаються на одну і ту ж службу оракулів, то всі вони можуть зіткнутися з перебоями у роботі, якщо Chainlink раптово перестане працювати належним чином. Це може статися малоймовірним, зрештою Chainlink – це децентралізована служба оракулів, у якій нібито немає єдиної точки відмови. Проте у вересні 2020 року ноди Chainlink піддалися спам-атаці, в результаті якої зловмисник потенційно витратив до 700 ефір з гаманця оператора нод. Атака була швидко заблокована і проблема вирішена. Але це нагадування про те, що не всі системи повністю стійкі до шкідливої активності. Link має максимальну пропозицію у 1 мільярд токенів. 35% з них були продані під час ICO у ще далекому 2017 році. Близько 300 мільйонів знаходиться у руках компанії, що створила проект. На відміну від багатьох інших криптоактивів, Link не має процесу майнінгу або стейкінгу, що збільшує його циркулюючу пропозицію. Link не має нативного власного блокчейну, і він існує як токен на блокчейні Ethereum. Токени Link відповідають стандарту ERC-667, який є розширенням стандарту ERC-20. Коротше кажучи, ви можете зберігати Link у будь-якому підтримуваному гаманці, такому як, наприклад, Trust Wallet або MetaMask. Як вже згадувалося раніше, оператори нод Chainlink можуть робити стейкінг Link як спосіб запропонувати ставку передбаченому покупцеві даних. Оператор нод, який виграв заявку, повинен надати інформацію смарт-контракту, що відправляє запит. Всі виплати для операторів нод відбуваються у вигляді токенів Link. Такий підхід спонукає операторів нод продовжувати накопичення. Навіщо? Володіння великою кількістю токенів означає доступ до все більш великих контрактних даних. Якщо оператор нод вирішить порушити правила, в результаті у нього будуть видалені токени Link. Якщо ви хочете почати торгувати криптовалютою, то ви можете купити Link на Bybit, Huobi або Binance. Посилання для реєстрації на всі ці біржі ви можете знайти в закріпленому коментарі або в описі під даним відео. Криптопроекти нерідко дають псевдонім членам своєї спільноти. Chainlink був один із перших і найбільш успішних прикладів цього явища з Link Marines. Такий тип створення спільноти стає все більш ефективною маркетинговою тактикою у криптовалютному просторі. Основні прихильники можуть привернути до проекту велику увагу, в тому числі і в соціальних мережах, що потім може відбитися на інших показниках. А зараз ми подивимося на CoinMarketCap про Chainlink. Ви можете бачити сторінку CoinMarketCap. Посилання я залишу в закріпленому коментарі або в описі під відео, і можете самі зайти і передивитися. Що ми тут бачимо? Ми бачимо назву Chainlink, назва токену Link. Також ви можете бачити, що є цей токен Link на 1 мільйона 51 тисяча 247 людей на watchlistах. На watchlist це значить, що 1 мільйон людей слідкують за цією монетою, за цим токеном. Також ви можете бачити, що тут є сайт, на який ви можете перейти і подивитися, що воно з себе представляє, почитати. Також ви можете бачити, які є спонсори даного проекту, як він підтримується, ким підтримується. Все, що вас цікавить, ви можете самі передивитися і перечитати. Є другий ще сайт смарт-контракту. Також що тут є, можна подивитися, які тут були на EtherScan, які були, наприклад, пересилання цього Chainlink. Наприклад, ви можете бачити, що 12 секунд тому назад було пересилання з якогось гаманця на якийсь 43 Chainlink. Що можете передивитися далі? Є, бачите, що є сторінка, це перша із 4000 сторінок. Тобто інформація вся є. Звичайно, ви не будете знати, кому це було зроблено і так далі, але ви можете передивитися, перечитати. Також ви можете знайти, тут є ком'юніті в Твіттері, Reddit, Medium.com. Можете зайти, почитати, скільки тут є, наприклад, тут є 2700 підписників. Це ви можете самі все передивитися. Також є тут є чати,
в якому можна переспілкуватися. Тобто, бачите, є чат в Телеграмі, і в ньому є 25 290 підписників, які між собою обмінюються якоюсь інформацією. Також ви бачите, що є на контракті ефіріума, як я вже говорив раніше, і ви можете його додати в Trust Wallet або MetaMask. А також ви бачите нинішню ціну на даний токен $6.39. Ранг 21 із топ, я не знаю навіть, який є зараз топ 5-10 тисяч, напевно, є зараз монет. Можемо переглянути, в принципі. На останню сторінку. Бачите, що є 104 сторінки вже із токенами. І зараз вже існує 10 344 токени криптовалюти. Тобто з кожним днем ця кількість росте і росте і росте. І як ви бачите, що Chainlink займає 21 позицію з цих токенів. Далі що є ще цікава інформація, так як було, я вже говорив, є максимально є 1 мільярд токенів. Циркулирующе є 517 мільйонів, тобто 52% всього ви можете в відкритому доступі його купити. Тобто хтось купляє, хтось продає. Об'єм за 24 години знизився на 34% і продалося на $75 мільйонів, тобто продали зараз цю монету. Бачите, що на 1% тільки впало за останні 24 години. Вся предложення є, я навіть не знаю, це 6 мільярдів, може навіть і більше. Не скажу, що вам це за цифра. Може кожен передивитися і побачити, яка це цифра і скільки воно. Яка є пропозиція. Також що є дуже цікавого по цій монеті. Ви бачите, що вона зараз коштує $6.38. Тобто, коли вона вийшла, вона коштувала набагато менше, звичайно. Але був момент у 2021 році, коли ціна доходила навіть до $50,000. Тому варто розглянути дану монету свій портфель на якусь суму, наприклад, там, на 20, 50, на $100 варто купити, тому що ви бачите, що є можливість, що вона виросте, коли буде наступний бичачий ринок. І навіть якщо ви зараз купите її там по 6.37, може вона піде ще нижче, докупите ще пізніше, то ви можете бачити, що до максимального значення ви можете зробити 600% прибутку від даної монети. Технологія Chainlink виявилася одним із найважливіших стовпів DeFi та широкої криптоекосистеми. Хоча це дійсно створює ризики для Ethereum DeFi, надійні зовнішні джерела даних є одним із найбільших важливих будівельних блоків для здорової он-чейн екосистеми продуктів. Якщо у вас є ще питання по мережі Chainlink і Link, не соромте запитати в коментарях. Якщо ви додивилися відео до кінця і не підписалися, то зробіть це зараз, а також не забудьте натиснути на дзвіночок для того, щоб бути в курсі, коли вийдуть нові відео. Також пишіть коментарі і підтримайте це відео лайком і поширюйте серед друзів. Всім профіту і до зустрічі в наступному відео.